Міністерстві освіти і науки підбили підсумки вступної кампанії. Цьогоріч право навчатися на бюджеті отримали майже 70 тисяч абітурієнтів. Найбільший конкурс традиційно був на міжнародне право, міжнародні відносини, міжнародні економічні відносини, стоматологію та політологію. Вступників із середнім балом менше ніж 189 на бюджет там уже не брали. Популярною також була комп'ютерна інженерія. Такі фахівці потрібні на ринку праці, тож держзамовлення там найбільше. Нам не вистачає, щоб популярними стали інженерні спеціальності і природничі науки. Ми вже навіть в початковій освіті починаємо привертати більше уваги і мотивації дітям до вивчення математики і природничих предметів. Далі це буде поширюватись на базову і старшу профільну школу.